Пане Владиславе, чи можна говорити, що ми перша країна у світі, у якій з'являється такий особливий певною мірою вид військ? Не чув, щоб в інших країнах світу саме ці дрони, як були в окремий рід військ, але те, що зараз дедалі частіше різні країни світу починають акцентувати свою увагу на створення фактично армії ударних дронів, це очевидно. Хоча, знову ж таки, я думаю, що ключовим хедлайнером тих процесів нині, як то дивно не звучало, є російсько-українська війна. І українські сили оборони дедалі частіше використовують саме дрони під час реалізації тих чи інших бойових завдань. Я маю вже інсайдерську інформацію щодо призначення на посаду першого командувача цього роду військ, одного з найславетніших та найвідоміших українських командирів. Дочекаємося відповідних рішень і будемо радіти, а поки що потримаємо певну інтригу, але те, що від діяльності цієї посадової особи точно ця справа зрушить з місця і будуть неймовірні результати, я в тому певен. Єдине, що мені здається, поки що не вистачає нашій країні, створення державної інституції, яка буде органом координуючим та забезпечуючим діяльність і української оборонки, і відповідних міністерств і відомств, спрямованих на інтенсифікацію і збільшення відповідно обсягів виробництва і розширення лінійки тих самих дронів, які мають забезпечувати бойову міць українського війська. Чимало українських військових, які займаються виготовленням, експлуатацією за бойовим застосуванням тих самих дронів, часто густо дорікають нашому уряду на те, що і досі за 2 роки повноштабної війни така інституція не була створена, адже координація зусиль різних учасників того процесу із виготовлення, із експлуатації, із бойового застосування дронів, вона нагальна. І звісно, що рівень командувача роду Збройних сил не дозволить напряму йому, наприклад, доставити завдання там профільним міністрам визначених міністерств, відомств, які там займаються. А от орган, який би мав знаходитись або на рівні Кабінету міністрів, можливо, на рівні інших державних інституцій нашої країни, широким переліком повноважень, мені здається, це було б на часі, і це б сприяло б більш масштабному задіянню саме армії ударних дронів для реалізації наших завдань. Особливо це важливо на тлі того, що Україна і досі відчуває суттєвий брак боєприпасів, і перспективи щодо зрушення цієї проблеми з місця фактично немає. Бо питання надання військово-технічної підтримки з боку наших американських партнерів і досі сповільнюється через певні внутрішньополітичні процеси в самих США, а можливості оборонно-промислового комплексу ані України, ані країн Європейського Союзу поки що не спроможні забезпечити усі нагальні потреби українських гармашів в артилерійських боєприпасах. Як ви вважаєте, без забезпечення підрозділів різними дронами, це більше тепер на себе буде брати держава? Чи знову ж таки тут потрібна досить активна участь громадянського сектору? Ну, звісно, я не вірю в цю історію. Мовляв, давайте будемо збирати на наших кухнях дрони. Це не працює, бо має цей процес буде абсолютно чітко унормований під відповідним контролем та забезпечує з боку державних інституцій з відповідними повноваженнями. Адже обсяги виробництва насправді потрібні дуже масштабні, і на це ми маємо обов'язково зважати. Народна ініціатива – це історія чудова, але мені здається, що краще цю народну ініціативу реалізовувати на інші волонтерські, донаторські проєкти, аніж на виготовлення дуже специфічної і дуже вимогливої як для створення, так і відповідно для подальшого задіяння, устаткування техніки та відповідного озброєння. А отже, ми маємо розуміти, що ця справа є справою державної ваги, і отже, цієї справи має опікувати безпосередньо держава. Ми зараз спостерігаємо такий процес трансформації української армії, коли в нас все більше і більше різних технологій з'являється. І от нещодавно з'явилося таке цікаве відео, як українські оборонці за допомогою наземного безпілотника захопили російський розвідувальний БПЛА «Орлан», який приземлився у сірій зоні. Зараз, якщо є можливість, покажемо вам цю картинку. Ось так виглядало саме захоплення російського «Орлана» наземним дроном. Що хочу запитати –
Ми вже бачили повітряні бої дронів, коли наш дрон тоді, до речі, переміг російський. Тепер бачимо ось такі захоплення. Що буде далі? Тобто це досить позитивні сигнали, коли українська армія настільки роботизується, що вже навіть такі невеличкі сутички відбуваються між технікою українською і технікою російською. Чим далі, тим більше нинішня російсько-українська війна набула ознак війни четвертого покоління, коли на полі бою дедалі частіше воюють ані піхотинці, а саме бойові машини, безпілотні машини, високоточні ракети, високоточні артилерійські снаряди, система радіоелектронної боротьби, система радіотехнічного спостереження, тобто фактично техніки, технології устаткування, обладнання починає все більше займати простір поля бою. Саме в такий спосіб і реалізується війна четвертого покоління. І ті приклади, які ви навели, фактично це є елементами тієї самої війни четвертого покоління. І звісно, що в такий спосіб ми реалізуємо ключову місію. Ми зберігаємо життя та здоров'я наших воїнів, адже пілоти БПЛА зазвичай знаходяться на достатньо великих відстанях від місця, де відбуваються збройні сутички. Тому сподіваюся, що чим далі, тим більше Україна буде набувати відповідних можливостей, в тому числі за рахунок створення ударних дронів, причому незалежно від того, чи то вони будуть повітряного, морського чи наземного базування. Звісно, що нам є над чим працювати щодо посилення нашої системи радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки, бо і за цим є майбутнє технологічна трансформація українського війська. Це все насправді важливо. Бо воювати суто особовим складом, вести штурмові дії, справа не дуже вдячна. А от те, що використання саме технологій дозволить нам збільшити рівень ворожих втрат, що кінець кінцем призведе до того, що путінська армія буде змушена відступити і визнати свою капітуляцію. Це очевидно, але це дуже складний і дуже протяжний у часі шлях. Тим більше, що на цьому шляху дуже важливо для того, щоб інтенсифікувати той процес створення відповідних державних інституцій, об'єднання зусиль, бо, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. А отже, для того, щоб ми чим скоріше досягли нашої омріяної перемоги, треба трансформувати і українську армію, і відповідно українське суспільство, і трансформувати державне управління саме в такий спосіб, щоб воно було більш гнучким, більш дієвим і відповідно більш ефективним. Ну і на сам кінець ще кілька хвилин маємо, але теж про дрони хочу запитати. Стало відомо, що група хакерів зламала поштові сервери іранської компанії Саха Сандер, на яких знаходився масив документів про локалізацію виробництва Шахет 236 і наміри випуску дронів 107 у Росії. І також з цих документів стало відомо, що один Шахет для Росії обходиться у 193 тисячі доларів, це якщо вони купують від 6 тисяч одиниці. От як нам у цій війні може допомогти ось ця інформація, саме такий інтелектуальний об'єм? Уявити собі лише обсяги. 2000 дронів, відповідно, одна сума, 6000 дронів. Тобто ми можемо лише уявити, який обсяг ресурсів ворожа армія витрачає для того, щоб збільшити бойовий потенціал російської окупаційної армії. Ну і звісно, що всі ці дрони будуть спрямовані у напрямку нашої країни для того, щоб поцілювати по наших військових об'єктах, об'єктах оборонної промисловості, об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, по наших житлових будинках, закладах соціокультурного галузі. Тобто очевидно, що все це буде нести смерть та руйнування. А це значить, що ми, розуміючи такі дані, маємо працювати над посиленням наших елементів системи протиповітряної та протиракетної оборони, працювати над зміцненням нашої системи радіоелектронної боротьби і бути свідомими того, що тільки ми чуємо сигнал повітряної тривоги, ми маємо відправлятися в укриття. Бо ворог на нашу землю несе лише смерть та руйнування. Ну і, звісно, ми маємо розуміти одну таку очевидну істину. Ворог йде на нашу землю, щоб вбивати, грабувати, галотувати, нищити все українське. А отже, у нас немає жодного іншого шляху, ніж вбивати того самого ворога, який вдерся на нашу землю.